Всім привіт, ви на каналі Грибі Монети. Приїхало 4 посилки. Деякі йшли дуже довго. Зараз розпакую і покажу, що прислали. І так, перша посилка це з НБУ. Трохи пом'яв, трохи я вже пом'яв. Так, відкрив. Дві монети, купляв пізніше, щоб менше платити за пошту, пошта 500 гривень. Тут дві монети, рік дракона, 130 гривень з чим-то, і дякуємо залізничникам. Вони тоді йшли, вроді все ціли. Наразі дякую, тут є сусулька, то відправляв. Зараз сказав, скільки залізничники? 98. Дракон 131. Оптом брав по 170. Остатні монети вже були по 150 з чим-то. Ота посилка йшла довго. Сприлук. Отак вони захищені. Стандарт. Картон. Так само я роблю. Тут два орлана білохвіста. Раніше я щось їх не накопляв. Тепер вони подорожчали вже до 500 гривень доходить. В тому районі вроді купляв. Точно не пам'ятаю, давно вже було. І так, тут ще пару монет. Зараз їх відкрию. І так, що я накупив тут. Тут є Хотинська битва. То я не пам'ятаю. Ага, Меджибіська фортеця. Є флора і фауна. Вроді ріс мала бути. Ще є Меджибіська фортеця. Ті монети мені подобаються. Якась спортивна одна. Ще є гарнізонний храм Львів і Меджибіська фортеця. Купляв дешеві монети. І так розпакував. Тут є Меджибіська фортеця. Три монети в районі 145 гривень, десь так. Гарнізонний храм 120 в тому районі. Хотинська битва, точно не пам'ятаю, десь 110, більше ні. Рись дорого я брав по 660, так мене кинув Олег. Він і мені борщ продавав, кого інтересує. І так, піддубний, десь 110, десь так. І бортянський десь. В районі 70-80 гривень. Разом вийшло 2400, майже 2500. Ось такі монетки за 2500 гривень. Пару монет. Не знаю, чи всі потім передивлюся. Ще вроді гузер мав бути. Може то я дрому. Якому хотів купити, не купив. Так, хочу подякувати продавцям. Все дійшло. Монети так, нормальні. Без подряпин. Добре запаковані. Плюс так, такі папірці, щоб не тіліпалися.